Моє вітання, це програма «Столиця». Ми розпочинаємо наш перший блок. Отже, будемо говорити на досить таки багато тем. Поговоримо і про Національну раду реформ, ми також згадаємо про діяльність Національного банку, не забудемо про Раду Національного банку. Ну і, звісно, будемо говорити про підвищення мінімальних заробітних плат. Я радий вітати у нашій студії нашого гостя, завжди фаховий експерт Василь Фурман, доктор економічних наук, член Ради Національного банку. Добрий вечір. Добрий Дякую, вечір. Що завітали до нас. Власне, Дякую. Глядачам нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі 223-09-71. Долучайтеся до нашої розмови, ставте власні запитання, висловлюйте власні думки. Отже, розпочнемо з Національної ради реформ. Багато теж там цікавого позаявляли. Якщо загалом сказати і розглянути, що ключового було зазначено сьогодні? Ну, по-перше, було зазначено те, що в Україні покращуються умови ведення бізнесу. І Україна там займає вже там уже в перші сотні. Ну, якщо раніше там ми займали там 150-те місце і так далі, тобто це перше. Сьогодні вже там 80-те. Друге, потрібно сказати про те, що в Україні спрощується податкове законодавство, і за рейтингами міжнародних організацій Україна також там здається 108-ме місце займає, але раніше ми були, щоб ви розуміли, що там декілька років назад на 180-му місці. Ну, тобто, і третє, що говорилося, наприклад, про те, що буде зменшуватися адміністрування, тобто є там деякі проекти, як це зробити, там Міністерство фінансів, потрібно створити прозорий механізм відшкодування там податку на ПДВ. Далі потрібно створити податкові стимули для того, щоб в Україні, скажімо так, розвивався бізнес. Ну, наприклад, якщо підприємство створюється, то воно повинно мати, нове підприємство повинно мати, наприклад, податкові канікули. Якщо підприємство закуповує те чи інше устаткування, особливо основні фонди, то вони повинні мати там прискорений термін амортизації, наприклад. Ну і так далі. Тобто, в цілому, це ті позитивні речі, які можуть впливати на ріст валового внутрішнього періоду продукту в короткостроковому і довгостроковому періоді, тому що. Ну, знову ж таки, я скажу так, як на мене, от навіть за прогнозами фахівців, там ріст ВВП там, в наступному році там, на рівні 2,5-3%, ну це мінімальний ріст, як для мене, для нашої економіки. Якщо ми хочемо зробити там швидкий ривок, якщо ми хочемо, щоб тут був там економічний інвестиційний бум, то ріст ВВП повинен бути значно більшим. Хоча ВВП це вже є наслідком тих реформ, які мають відбуватися в нашій державі. А для того, щоб це відбулося, потрібно зробити дуже і дуже багато. І мені дуже приємно там відмічати вже те, що скажімо так, навіть прем'єр-міністр досить часто вже заявляє про те, що в Україні там потрібно створювати там індустріальні парки. Це ті парки, які функціонують і в Туреччині, і в Польщі, і в Чехії, і в багатьох інших країнах. В Україні їх немає. У нас колись там були вільні економічні зони, але ми це дискредитували, це саме по собі поняття. Тобто, в основному, там вони створювалися або там в Донецькій області, або там в Криму, але ніякого там виробництва, ніяких нових технологій там не було. А в усіх країнах, там, наприклад, зокрема, там індустріальні парки працюють, що прем'єр-міністр там заявляв про те, що в Україні потрібно створити там кредитно-експортне агентство. Це те агентство, яке буде підтримувати експортерів українських, тому що, скажімо так, Україна сьогодні, українські підприємства дуже сильно програють, наприклад, з такими ж самими підприємствами, які працюють чи в Польщі, чи в Туреччині, чи в Чехії. Там держава їх підтримує і дешевими ресурсами, зокрема, через державні банки розвитку. В Україні також цього банку немає. Або ж там через податкові стимули, коли, наприклад, підприємство, те, що я говорив, яке створюється, нове експортне, наприклад, Туреччина, тобто протягом там 3-5 років звільняється від сплати податку на прибуток. У нас цього немає. Або ж, от, наприклад, досвід дуже цікавий був Словакії, коли Словаччина є сьогодні однією із, скажімо так, із країн, яка лідерів, яка має найбільшу кількість автомобілів, нових автомобілів, які виробляються на душу населення. Там протягом останніх 10 років були побудовані 3 автомобільних нові заводи: Volkswagen, Citroën і Hyundai.
Тобто, але це величезна, та вона маленька країна, декілька областей, декілька областей України, тобто, ну це... Ну так, але це величезна робота була уряду. Тобто, воно так здається, що не мов би, там, от, прийшли інвестори і так далі. І на першому етапі, наприклад, якщо брати Hyundai, вони навіть не думали там будувати завод. Але уряд поїхав до керівництва Hyundai в Корею Південну, і почали переконувати, чим вони переконали. Ну, наприклад, те, що вони проводять інфраструктуру за рахунок держави, там, де буде будуватися завод. Це дороги, електрика і так далі. Це те, що вони навчають персонал за рахунок державного бюджету. Тобто, загалом, ці преференції склали близько мільярда євро. Для, ну, тобто вони не йшли прямо у Hyundai, просто, але вони йшли, там, наприклад, що земля там, під будівництво надавалась там довгострокову оренду по дуже умовній ціні. Дороги, там, електроенергія просто, і так далі. Ну, це було там, за рахунок державного бюджету. А виграш? Телефонний дзвіночок є. Так, дуже цікаві приклади. І ось зараз послухаємо глядача, про що ж власне, буде запитання. Добрий вечір, будь ласка, ми вас уважно слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Якщо дозволите, два запитання. Запитання перше. Скільки на даний час роздається рефінансування приватним банкам? І друге запитання. Скільки на даний час не повернуто коштів до державного бюджету із тих рефінансувань, які були видавались раніше? Дякую за відповідь. Дякуємо вам. Цікава тема, до речі, і в більшості наших глядачів складається враження, що рефінансування роздається там направо і наліво, ну і так далі. Дійсно, якщо відверто, років декілька назад так і було. Тобто рефінансування, ну особливо це було в період до 2000, як на мене, десь 13-го року, досить часто видавалося тим чи іншим банкам. До речі, ну, наприклад, навіть такі банки, ну, вже банкрут, можу, в принципі, говорити, Брук Бізнесбанк, коли, ну, це ж банк, ми знаємо, що викупив там владу олігарх. Тобто я чітко знав, коли рефінансування надавалося цьому банку, далі попередниками, далі ці кошти там надавалися ще іншому маленькому банку, який був, ну, в одній групі з цими банками, і потім вони вже там виводилися там за кордон, або на ті чи інші речі тратилися. Станом на сьогодні Національний банк України практично не видає рефінансування. Навпаки, іде погашення рефінансування. І якщо ще більше року назад, ну, загальна сума рефінансування з комерційним банком в Україні там складала більше 120 мільярдів гривень, то на сьогодні практично більше 50 мільярдів загашено цих коштів. Тобто, зрозуміло, що деякі банки, там особливі державні банки, можуть розраховувати на підтримку Національного банку, так само, як і системні банки в Україні, але практично йде погашення рефінансування. І чи правильно це? Мабуть, це правильно з одного боку. Але з іншого боку, от один із напрямків, наприклад, якщо ми говоримо про відновлення кредитування в Україні, то я вам так можу сказати просто, що сьогодні навіть невисокі ставки, які є на кредитних ринках, стримують саме це відновлення кредитування. А те, що у нас сьогодні відсутні прозорі правила гри, що я маю на увазі? Відсутні закони, які б дали можливість банкам кредитувати. Сьогодні банки мають високу ліквідність. А, ну, щоб ви так розуміли, близько 40 мільярдів сьогодні є ресурсів вільних у банках. Але банки не кредитують. Бояться. Дві ключові причини. Перша причина – це те, що у них ще у багатьох є проблеми. Вони раніше видавали кредити, і ці кредити не повертаються. І друга ключова проблема – це те, що якщо вони можуть і видати, наприклад, ці кредити новим підприємствам, то вони можуть знову ж таки попасти в ту чи іншу проблему. Сьогодні дуже необхідно для того, щоб стабілізувати банківську систему, прийняти ряд законів. Зокрема, закони про захист прав кредиторів, закони про споживче кредитування, закони про спрощення консолідації там, банків на банківському ринку і дуже багато. Ну, це, щоб ви розуміли, це близько законів, так? 20 законів сьогодні знаходиться у Верховній Раді. Якраз досить часто з вуст там, депутатів можна почути ті чи інші там, звинувачення в адрес Національного банку. Але вибачте, шановні колеги, у вас 20 законів знаходяться, проекти, багато із них пройшли читання. Чому ви до сих пір їх не прийняли?
приймайте закони, створюйте правила гри, щоб банки почали кредитувати, щоб в Україну пішли ті чи інші інвестиції. Тому що зарубіжні інвестори також сьогодні дивляться на Україну, вони наче і згодні інвестувати, тому що ну, економічна криза, там, війна, девальвація, тобто вартість активів стала значно меншою, ніж раніше була. Тобто вони іначе і хотіли б купити, зайшли, але ось виникає але. І але в першу чергу, наприклад, там не працює судова система. Ну, і прийняли зміни, але суди, ну, я от хотів би, щоб судова система змінювалася так само швидко, як змінилася там поліція в Україні. Ну, і це реально, щоб це реально, тобто, потрібно ставити, ну, я розумію, що складне питання, але повірте, сьогодні от ми, ну, от ми бачимо там антикорупційне бюро там бореться там з корупцією, садить того чи іншого чиновника. Суд випускає там під заставу, там обґрунтовано, необґрунтовано, просто тому що якщо судова система стара, а інші, ну, органи влади, наприклад, нові, просто то судова система просто тормозить дуже багато процесів, які є. І я сам знаю, повірте, те, що я говорю обґрунтовано, просто дуже багато є нарікань на цей орган. І там чистки, на жаль, ще не було. Ось так. Через сьогодні Петро Порошенко сказав, заявив наступне, що через зменшення нарахувань керівникам підприємств вони повинні підвищити зарплати на 20-30%. А якщо ось конкретно процитувати президента, то він зазначив наступне, що скрізь, де я зустрічався з керівниками підприємств в регіонах, моя розмова дуже проста. Ви на 23% платите менше нарахувань, ніж ви платили в 2015 році, і віддаєте це вашим робітникам. Ніби все досить таки просто, зрозуміло, але чи можливо на практиці зараз у нас? Ну, скажу так, от заяви президента України мені подобається просто. Він також сказав про те, що потрібно перейти від стратегії затягування поясків до стратегії економічного зростання. Тобто Україні потрібно економічне зростання. І повірте, ну, темпи економічного зростання для того, щоб дійсно Україна стала от так званим азіатським тигром, повинні бути там десь на рівні 7-9% річних, ну, ВВП, ми говоримо. Ну, тепер, а у нас щодо... ви зазначили 2,5-3. Так, да, наступний рік 2,5. І... Цей рік планово десь... Ну, там 1,1, 1,1, там 1,2 просто, там за, ну, прогнозами аналітиків. Тобто, цей рік, ну, рік так стабілізації, тобто, я надіюся просто, що наступний рік, ну, тобто, почнеться зростання. Тепер, щодо рівня заробітної плати, мінімальне 3,5 тисячі гривнів. Ну, правильно, слушно, всі підтримують. Ну, особливо там державні службовці, тобто, я знаю, що дуже багато із них, особливо беремо на периферії, працюють там, взагалі там на рівні там 1200-1500 гривень, тобто буде значне ще збільшення заробітних плат. Є деякі побоювання щодо того, яким чином це вплине на інфляцію в Україні. Тому що ми знаємо, що там Національний банк зробив прогноз інфляції. Прогноз інфляції має постійно зменшуватись. В цьому році рівень її має скласти на рівні 12%, там плюс-мінус там 2%. При тому, що на сьогодні інфляція є значно меншою, вона вимірюється однозначними цифрами, але в зв'язку з тим, що відбувається ріст тарифів, зрозуміло, що буде інфляція витрат, і вона десь, ну, я думаю, що ця ціль, яка поставлена Національним банком, вона була, буде виконана. Наступний рік ціль планувалася 8%, плюс-мінус 2%. Тобто, чи, ну, от, яким чином це сьогодні вплине, ну, треба робити відповідні розрахунки. Але те, що потрібно піднімати, це однозначно потрібно піднімати. Тому що це ріст і достатку людей. Це можливість людей просто, ну, скажімо відверто, самим сплачувати за ті чи інші послуги. Тобто і це в якійсь мірі боротьба з бідністю, яка є в нашій державі. І дуже важливо от в цій ситуації відновити нам довіру до банківської системи. От якщо ми говоримо про інфляцію і про ріст доходів, просто щоб важливо, щоб оці доходи не пішли там, наприклад, нас лише на споживання, щоб частина коштів пішла і в банківську сферу на депозити. І якраз от ті закони, про які говорив я. Тобто, сьогодні, ну, це дуже-дуже, ну, потрібно їх приймати, тому що ми тоді таким чином зможемо відновлювати довіру до банківської системи. Потрібно на часі вже і розглядати щодо збільшення лімітів, наприклад, як на мою думку, щодо фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Тобто, ну, ми знаємо, що це сьогодні це 200 тисяч гривень там, за одним вкладом в одному банку фізична особа може отримати. Як на мене, ця цифра повинна бути збільшена там, десь в 2-2,5 рази. Таким чином, просто люди з більшою довірою понесуть ці кошти до банківської системи. В принципі, банківська система вже там на завершальному етапі своєї там
чистки, як це ми називаємо, хоча мені це слово відверто не подобається, але це був там неминучий процес, який потрібно було пройти. Знову ж таки, ми бачимо тенденцію останніх місяців цього року про те, що там збільшується рівень депозитів, які сьогодні люди розміщують в комерційних банках. Тобто все-таки вже там відновлюється це. Але процес починається, да. Починає рухатись, але досить повільно. Ось згадали за мінімальну заробітну плату і за, так би мовити, що це один із кроків для подолання бідності. Я хотів би, аби зараз ми послухали президента Петра Порошенка, також свою думку має і Лєшек Бальцерович, співголова стратегічної групи радників. Тож увага на екран. Не може бути так, щоб людина, яка працює повний робочий тиждень, отримує стільки ж грошей, як і той, хто не працює, то отримує допомогу по безробіттю. І з 1 січня 2017 року в Україні не буде жодної працюючої людини, яка отримує менше 3200 гривень. Причому я звернувся до уряду та парламенту вжити вичерпних заходів, щоб це рішення не підвищило жодного податку. Насамперед, це стосується малого та середнього бізнесу. Для виплат в державному секторі будуть знайдені відповідні ресурси держбюджету. Щодо приватного сектору, це чітке правило, яке забороняє українцю виплачувати менше, ніж 3200 гривень на місяць. Во время того, як ми стараємося ускорити внедрення важних для України реформ, случаються сюрпризи. Я хотів сказати, що я лично і ніхто від САКСУРа, і наскільки я знаю, ніхто із міжнародних організацій не знав об этом, що буде прийнято або розголошено рішення о увеличенні на 100% мінімальної зарплати. Я, звісно, лично не проти того, щоб було менше бідних людей. Конечно, что это важно, чтобы было меньше бедных людей, но беды устраняются путем ускорения экономического роста, прежде всего. А ускорение экономического роста нуждается в ускорении реформ. Ось, ніби так пан Бальцерович ніби аж здивувався від того, що така новина трапилася. Втім, давайте розпочнемо зі слів президента. Дивіться, Петро Олексійович правильно сказав все. От я хотів би трошки сказати щодо там Бальцеровича. Дивіться, не для кожного секрет, просто якщо говоримо там про місто Київ, про те, що рівень зарплат в місті Києві значно більше, ніж 3200. Тобто частину коштів люди отримували офіційно, частину коштів люди отримували неофіційно. Якраз це рішення в якійсь мірі буде спонукати до виходу із тіні заробітних плат, до виходу із тіні бізнесу. Тому що держава ще в минулому році, всі ми знаємо, наприклад, зменшила податок на єдиний соціальний внесок. Тобто він складав там майже 40%, сьогодні складає там трошки більше 20%, тобто вдвічі зменшила. Чи збільшилися внески до фондів? Ні, не збільшилися, тому що більшість підприємств не підвищили офіційно заробітну плату людям. Таким чином, сьогодні, приймаючи рішення щодо мінімальної заробітної плати 3200, бізнес буде просто вимушений, а іншого варіанту дійсно немає, переводити, якщо він платить там частину зарплати в тіні, переводити просто в білий, працювати в біло. Тобто я якраз шляхів не існує, завжди ухилитися. Шляхи завжди існують. Тут важливо, але в переважній своїй більшості вийде все-таки з тіні. Тобто вийде із тіні просто, і нам потрібно працювати саме, намагатися працювати в білу вже. Тому що, знову ж таки, якщо дивитися на нашу економіку, то від 40 до 50% економіки знаходиться в тіні. За різними оцінками експертів. Тобто, і це дуже дійсно велика частка. І одне з ключових питань, яке от ми говорили, що воно розглядалося на Раді реформ, це якраз податковий кодекс і про те, що нам потрібно спрощувати адміністрування, максимально спрощувати, щоб не було проблем у там платників податків з податковою, просто щоб бізнес оце полегшення відчув. Тоді дійсно стане легше працювати, тому що сьогодні, скажімо так, податкове адміністрування є складним. Є податкова міліція, яку потрібно там ліквідовувати, непрозоре відшкодування до кінця ПДВ, там наявність цих двох реєстрів, тобто воно повинно взагалі відшкодовуватися там в електронній формі автоматично. Тобто ці речі потрібно робити, і вони вже робляться. Чи вони будуть прийняті? Я надію, що вони будуть прийняті. Але нам також потрібна і нова економічна політика.
Тому що якщо ми говоримо про те, що в нас там відбулася стабілізація, що фінансова стабілізація, що нам потрібна там нова грошово-кредитна політика, що нам потрібно монетизовувати економіку, накачувати її грошима, але накачувати грошима не на споживання, яка дасть там інфляцію і валютний курс, просто, а накачувати на інвестиції, то зрозуміло, що для цього потрібна нова економічна політика, а грошово-кредитна політика буде складовою цієї економічної політики уряду. Ось щодо мінімальних заробітних плат, багато людей, напевно, почали собі рахувати. Так, якщо мінімалка збільшується там вдвічі, я маю на увазі тих людей, які отримували, умовно кажучи, там 3 тисячі, 5 тисяч, ось такі цифри. Чи наскільки збільшиться у них заробітна плата? Звичайно, що вдвічі аж ніяк, але буде якось все ж таки пропорційне збільшення у інших людей? Так, яким чином це може відбутися? Дивіться, знову ж таки, є люди, які отримують там 5 тисяч, там 8 тисяч, хтось більше отримує заробітну плату. Я думаю, що на підприємстві, якщо брати там київські підприємства, тобто я консультую там дуже багато підприємств, я думаю, що, по-перше, на цих підприємствах зазвичай зарплата платиться в білу, і там вже вона однозначно більше, ніж там 3200. Тому я не думаю, що буде збільшуватися саме для інших категорій. Тут важливо, коли буде збільшуватися розмір заробітної плати, щоб не було інфляції, щоб не було девальвації, того, чого ми можемо боятися. І тут саме важливіше в цій ситуації, що якщо у нас буде покращуватися інвестиційний клімат держави, і сюди буде заходити все більше інвестицій, тобто будуть збільшуватися там резерви Національного банку, там довіра інвесторів до України, тобто і люди будуть збільшувати довіру до української гривні. Якщо ми, наприклад, подивимося на Польщу то ж саме, то поляки, повірте, навіть не знають, який курс злотого до євро або до долара. Точніше, може, вони взагалі і знають, але не кожен день спостерігають. Як у нас за стрибками долару. У нас за стрибками долару. Тобто нам потрібно ще раз, щоб люди більше довіряли українській гривні, більше довіряли банківській системі. А для цього потрібно, зрозуміло, що дуже багато зробити. І не лише там Національному банку, а в першу чергу і Верховній Раді. І приймати ті закони, які потрібно приймати для того, щоб в Україні і відновилося кредитування, в Україні відновилася довіра до банківського ринку, щоб в Україні запрацювала там судова система на 100%, щоб в Україні, наприклад, інвестори чому не інвестують? Вони не впевнені в захисті прав власності. Це дійсно також є одна із проблем. Потрібно приймати, потрібно стимулююче законодавство, потрібно, ми дуже часто програємо, чому в Україну не йде бізнес, беру ту саму, знову ж таки, повернути до Словакії, чому прийшов там Hyundai туди, тому що земля безкоштовна. Скажіть, будь ласка, під будівництво яких заводів в Україні виділялася земля безкоштовно? Нас навпаки ставилися палиці в колеса або вимагалися відкати, на Черкащині, і все, на Черкащині одна іноземна велика компанія, ще при попередниках хотіла побудувати Бондюель, велике підприємство. Просто зразу екс-губернатор сказав просто, моїх 10% і наперед від інвестиційного проєкту. Такого не повинно бути. Такого, на жаль, і сьогодні немає, вже. Але, на жаль, на щастя. Але ми не створили оцих передумов. Ми сьогодні програємо. Крім того, що в Україні там є якийсь негативний імідж щодо того, що там війна на Сході просто. Але, беремо те ж саме Ізраїль. В Ізраїлі постійно протягом останніх 50 років воює. Так чи інакше. І це не заважає отримати мільярдні суми інвестицій. Тобто, те ж саме потрібно зробити і в Україні. Потрібно боротися за інвестиції, не просто чекати, що вони, до речі, прийдуть. Беремо ту ж саму приватизацію Одеського припортового заводу. Тобто, що ми зробили для того, щоб цей завод швидко продався? Виставили надвисоку ціну, не продали. Зараз зменшили цю ціну там в 2,5 рази просто. Дай Бог, там продамо. Тим більше, треба глядачам сказати про те, що ціна стартова, це не означає, що по цій ціні буде продано. Вона може бути збільшена вдвічі. Пане Василю, зараз маємо трішечки перериватися на коротеньку рекламу. Далі ми ось продовжимо. Тож залишайтеся з нами, ми вже повернемося за лічені хвилини. Мої вітання, дякую, що залишаєтеся з нами. Для тих, хто щойно долучився, нагадую, ви дивитесь програму «Столиця» на телеканалі «Київ». Сьогодні в гості до нас завітав Василь Фурман, доктор економічних наук, член Ради Національного банку України. Ну що ж, продовжуємо. І, власне, хотілося б продовжити з тем, яких ми, поки була невеличка пауза, все ж таки ми все одно продовжили обговорення і ось зупинилися на такій цікавій
так би мовити, поняття, яке є, в принципі, і в Європі, так? Це неоконсіанство, так? Да, нова, да. Суть цієї політики полягає в тому, що держава має сформувати нову свою роль в економіці. Тобто, якщо раніше до цього часу ми говорили про те, що там дерегуляція, що вільний ринок, там невидима рука ринку, все в державі там уладнає просто, і ми станемо там процвітаючими і лідеруючою країною, то ми сьогодні бачимо про те, що щось не те, мабуть, да? Тобто, тому що ринок є з одного боку, але з іншого боку ми бачимо, що країна там не розвивається тими швидкими темпами, якими б ми хотіли. Сьогодні дійсно неокенсіанська політика є домінуючою. Практично всі розвинуті країни її проводять. Суть політики полягає в тому, що держава допомагає бізнесу, допомагає економіці, держава визначає пріоритетні галузі розвитку, держава фінансує через або центральні банки, або через банки розвитку, або через кредитно-експортне агентство, або через податкові стимули. Тобто, повірте, цих інструментів набір є дуже величезний в кожній країні, але вони мають бути, тому що в Україні, на жаль, вони відсутні. В усіх сусідів вона є, у нас немає. І, наприклад, знову ж таки, зокрема, от беремо закон України Верховної Ради, яка прийняла ще в минулому році, який забороняє експорт кругляка. Угу. Ну, всі ми знаємо про те, на 10 років з України. Так, цей закон буде спонукати розвитку лісової і лісопереробної галузі в Україні, тому що за період майже цієї незалежності ми цю галузь знищили. Так сьогодні Європейський Союз ставить нам вимогу про те, що відмініть цей закон. А чому відмініть? Тому що немає сировини у нас, там в східноєвропейських країнах, наприклад. Тобто, так, виробництво у них є, лобіюють інтереси своїх країн. Звичайно. І в нас теж саме потрібно робити. Тобто нам потрібно визначати пріоритети, пріоритетні галузі, і цими інструментами, про які говорив, спонукати їх розвиток. І в Україні, до речі, дуже, у нас недавно там відбувся Київський міжнародний економічний форум. Це питання дуже активно обговорювалося. Мені подобається, що от така політика починає формуватися. І, знову ж таки, в багатьох аспектах, те, що я починав на початку передачі, індустріальні парки і кредитно-експортне агентство, тобто вже є підтримка прем'єр-міністра. Зрозуміло, що для цього потрібно приймати закони Верховної Ради. От чи підтримують Верховна Рада, депутати ці закони? От це в мене теж є питання. Тому що всі ми знаємо, що там дуже багато олігархів, які сидять на тих чи інших потоках. І той чи інший закон, який вигідний в цілому народу України, може бути невигідний тому чи іншому олігарху. А якраз ці люди і голосують. Якраз ці люди голосують. І те, що сьогодні ми бачимо, наприклад, навіть по відношенню до Національного банку, тобто, коли йде там в пресі там дискредитація, зразу можу відверто сказати, що фінансується вона, як правило, олігархами, які мали банки, вони їх втратили, знову ж таки, втратили по своїй причині, тому що кредитували, як правило, там свої бізнеса, ризиковано кредитували просто і не змогли своєчасно підтримати, докапіталізувати. А потім шукають там в діях крайніх, наприклад, Національні банки заказують там чорний піар. Це неправильно, але разом з тим, кожний громадянин повинен це розуміти. Запрацювала нещодавно Рада при Національному банку. Хотілося б дізнатися, наскільки важливою, власне, є її функція і які перші, кроки мають бути зроблені. Рада Національного банку України запрацювала з понеділка цього тижня. Це величезний плюс для нашої держави, для економіки, для Національного банку. Головний функціонал Ради Національного банку, по-перше, вона розробляє грошово-кредитну політику Національного банку. Далі вона визначає бюджет, кошторис Національного банку. Наприклад, одне із перших рішень було це перерахування прибутку Національного банку до бюджету України, а ця сума склала там більше 38 мільярдів гривень. Тобто, і багато ще інших задач, які стоять перед Радою Національного банку. Тому зрозуміло, що Рада тільки починає працювати, напрацьовується багато рішень, але я думаю, що цей орган внесе свій вагомий вклад в стабілізацію і банківської системи, і в економічному розвитку нашої держави. Тому що якщо дивитися на центральні банки там розвинутих країн світу, то вони, крім, наприклад, там інфляції, вони також відповідають і, наприклад, за економічний розвиток.
Тобто у нас дійсно це питання економічного розвитку є сьогодні ключовим і перед урядом в першу чергу. І зрозуміло, що Національний банк спільно там з урядом мають розробляти там відповідні заходи, які будуть стимулювати економічний розвиток нашої держави. Власне, хотілося б зараз ось зачитати одну інформацію. Міжнародний валютний фонд вимагає збереження незалежності НБУ для продовження співпраці з Україною. Власне, на цьому наголосив представник фонду Джері Райс. До речі, місія мала прибути в Україну, але перенесли її на листопад місяць. Багато хто з експертів зазначає, і можна і в ЗМІ почитати, мовляв, Національний банк як структура, вона є закритою певним чином. І немає якогось дуже чіткого і конкретного підпорядкування, підзвітності, так би мовити, щось там, там кожного місяця чи ще щось. Так? Якщо, а ось МВФ вимагає, що збереження ось цієї незалежності. Ну, дивіться, по-перше... Хотілося б, щоб ви пояснили, так? Ось в чому вилягає ця незалежність? Дивіться, розуміння, і чому закрито? Ніби ж все відкрито. Сформована Рада Національного банку. Національний банк підзвітній Раді Національного банку. Це що підзвітності. Одним із головних принципів, наприклад, формування грошово-кредитної політики є прозорість прийняття рішення Національного банку. Тобто вчора, наприклад, я бачив там, як і більшість населення України бачила, ну, коли Національний банк інформував населення України про монетарну політику, про ті рішення, які були там прийняті на управління Національного банку. І вчора була там знижена там облікова ставка, ну, черговий раз. І вчора також було заявлено, ну, про ті, ну, головні чинники, ну, які сьогодні там рухають нашу державу. Про те, що, наприклад, ну, ми бачимо, що збільшується там інвестиції в державу, що збільшується там ріст кредитування, що збільшується ріст там депозитної маси і так далі. Тобто йде стабілізація банків. Зрозуміло, що це початок великого руху, який потрібно ще зробити, але Національний банк звітується. Є претензії, ще раз, хочу повернутися там до тих чи інших там депутатів, там олігархів. Да, питання є. Ну, ми будемо їх також вирішувати, я думаю. Ось ви вже згадали про зниження облікової ставки. Я зараз пропоную послухати слова пані Валерії Гонтаревої, голови Національного банку, яка констатувала покращення в економіці України. І тож Національний банк вирішив на 1% власне знизити облікову ставку з 15 до 14%. Давайте послухаємо. Управління Національного банку України подовжує пом'якшення монетарної політики і сьогодні вирішило знизити облікову ставку до 14% річних. Таке рішення обумовлене зниженням ризиків для цінової стабільності та узгоджується з необхідністю досягнення цілі щодо інфляції у наступних 2 роках. У середньостроковій перспективі ключовим фактором зниження інфляції до цільового значення та відновлення економіки залишається продовження втілення реформ у рамках програми спільної нашої програми з Міжнародним валютним фондом. У разі реалізації окресленого базового макроекономічного сценарію та відповідно подальшого зниження ризиків для цінової стабільності Національний банк і надалі буде пом'якшувати монетарну політику. Для пересічного громадянина, що означатиме, ну, фактично, на практиці і в житті ось зниження облікової ставки? Ну, якщо взяти загалом, як для всієї країни. Ну, в основному до облікової процентної ставки прив'язуються, наприклад, там кредитні ставки, по яким банки там можуть видавати кредити, або, наприклад, коли банк може отримати, ну, рефінансування від Національного банку, це також іде прив'язка до облікової ставки. Тому це означає про те, що банки будуть зменшувати кредитні ставки. В принципі, вони і так зменшуються сьогодні. І це дасть можливість підприємствам брати кредити для того, щоб кредитувати своє виробництво, збільшувати там обсяги випуску продукції для того, щоб, ну, ж таки, те, що ми говорили там під час передачі, збільшувати розмір там мінімальних заробітних плат, там виконуючи, ну, а 3200 буде закладено і в бюджет, просто будуть прийняті там відповідні закони під це. Тому це однозначно позитивно. І ми ж знаємо про те, що Національний банк заявив, ну, це одна із цілей, що в цьому році облікова ставка має складати там
12%, і наступне засідання і монетарного комітету, наскільки розумію, воно буде десь на початку грудня. Я надіюся, що облікова ставка також буде зменшуватися, і це буде позитивно впливати на економіку, на вартість ресурсів для підприємств. За різними оцінками експертів, фактично на руках у населення просто колосальна сума грошей. Яку ви чули? Я чув, я скажу, я різні чув. Я чув і 30, і 40, і навіть 50 мільярдів. Я чув навіть більше. Ось так. При тому дуже поважних експертів. Але це треба розуміти, що дійсно є ці суми коштів у людей. І одна із задач, от коли ми говоримо про відновлення довіри до банківських систем. Якби просто наповнити банківську систему ось такою колосальною сумою, тут ну, і траншів не потрібно ніяких. Або банківську систему, або створити умови, щоб ці інвестиції прийшли, ну вони ж можуть інвестуватися не лише там в банки на депозити, вони можуть інвестуватися і в бізнес. Але для цього потрібно створювати умови. І все для цього робиться. Зрозуміло, що ну, в першу чергу потрібно, ну, є такий вислів, що іноземному інвестору турує вітчизняний інвестор. Тобто це якраз вітчизняні інвестора мають там 30, 50 чи там більше мільярдів доларів там на руках, чи, наприклад, на рахунках за кордоном. І нам потрібно, ну, сьогодні зробити умови, щоб ці кошти інвестувалися в економіку для створення нових робочих місць. Ну, один із напрямків ну, нашої роботи – це банківська система. Зрозуміло, що Верховна Рада для цього повинна дуже багато робити. Ось досить таки багато теж обговорення зараз викликають і електронні декларації, і хто скільки задекларував. І в мережі можна прочитати, той чиновник задекларував стільки-то годинників, хтось задекларував кілька сот пляшок вина. Просто інформації, цифри вражають. Утім, ось пов'язане теж трішки із електронним декларуванням. Міністр юстиції України Павло Петренко сказав, що високопосадовці, які задекларували великі суми в готівці, не розміщують кошти на депозитах через нестабільність банківської системи. І дійсно, якщо погортати навіть декларації, можна побачити, що депозит там такий невеличкий, а готівкою і мільйон є, і там і сотні тисяч доларів, ось навіть якщо високопосадовці. А якщо додати ось ці всі суми і цифри, плюс з тим, що ми казали, так, що з валютою на руках у людей. Ні, ну, це воно враховується. Тобто, ага, це тобто це сюди. Це да, сюди. Я думаю, що це сюди, при тому, що ну, ці цифри важко порахувати. Але ні, те, що нам потрібно однозначно думати про те, яким чином повертати до банківської системи, просто, то це факт. І ну, оці кроки, які я говорив, там, закони там, про насамперед, це закони, так? Да, я думаю, це що правила гри. Перше. Тобто, в першу чергу, це правила гри. Тому потім що, захищення коли, цих правил, це суди, да, так? Ну, от, відповідно. От, один з законів, це, наприклад, там, про внесення, які ну, пропонує там, Національний банк, це внесення змін до банкрутства підприємств. Сьогодні дуже багато позичальників, які взяли кредити для того, щоб не погашати ці кредити банкам, вони йдуть так зване там, свідоме банкрутство. І, а коли під час банкрутства, то дійсно немає погашення кредиту банкам. І це банкрутство може тривати там, 5, там, 10 років, ну, в залежності від того, хто як буде банкрутувати, хто як буде боротися за це підприємство. І тому період банкрутства підприємством цим можуть позичальник користуватися там, основними фондами, там, виводити ресурси з цього підприємства. Ну, все, що завгодно робити до тих пір, поки це підприємство не буде визнано банкрутом і не буде реалізовано там, ну, ліквідна маса. А, наприклад, якщо перед банком стоять задачі, от банк взяв депозит, да? І він має погасити ну, кошти вкладнику, там, коли закінчиться термін дії депозиту. Тобто це, наприклад, рік, а тут банкрутство, ну, ми розуміємо. Тому дуже важливо вносити зміни в банкрутство, щоб такого не було. Якщо позичальник взяв кредит, і якщо він не має змоги погасити кредит, ну, такі речі теж бувають, і в Європі бувають, то, значить, банк повинен мати змогу або забрати підприємство, а варіант, або варіант Б, продати його на аукціоні і ці кошти направити в першу чергу на погашення кредиту, в другу чергу, якщо буде якийсь залишок, віддати кредиторові. От і все. По інших варіантів просто не може бути. Ще є у нас один коментар Валерії Гонтаревої. Власне, вона прокоментувала ситуацію навколо Приватбанку і назвала чутками його націоналізацію. Адже останнім часом в медіапросторі, власне, поширилася така інформація. Давайте послухаємо.
Таку вже історію про націоналізацію Приватбанку я чую вже 2 роки поспіль, тому що ще одна історія. Можу вам сказати, що кожен повинен розуміти, що всі акціонери всіх банків, вони повинні виконувати програму рекапіталізації. Ця програма, як я вже не раз зазначала, розрахована на 3 роки. Тому в кожному часі є етап, який треба пройти. І ми можемо казати про 20 більших банків, після цього ще 20 більших наступних банків. Ці 40 банків зараз, це 40 банків, це 96% нашої банківської системи. І далі ми будемо робити наше інспектування та стрес-тест наступної групи, яка зараз тільки 4% нашої банківської системи. Тому треба виконувати всі зобов'язання, які акціонери підписали з Національним банком ще наступного року. Хто їх не буде виконувати, то ви знаєте, що є тільки 2 шляхи вирішення цієї проблеми. Хто не може виконувати, якщо ти банк не системний, то ти можеш піти до фонду гарантування і там будуть виплачені гарантовані суми. Якщо ти банк системний, то ти можеш бути націоналізований державою. Це тільки 2 банки, ми це повторюємо кожен час, але ми сподіваємося, що програму будуть акціонери всі виконувати. Ось як ви можете прокоментувати слова пані Гонтаревої? І, до речі, чомусь питання націоналізації знову ж таки постало? Чи це просто чергове вкраплення в інформаційний простір було? Я думаю, що друге. Чергове вкраплення в інформаційний простір, коли, я знаю точно, 2 олігархи українських воюють між собою. В них є відомі телеканали просто, і кожен телеканал починає поливати брудом один до одного. Зрозуміло, що всі знають там слабке місце, наприклад, один одного просто, і створює такий інформаційний бум чорного піару. Немає сьогодні ніяких рішень щодо Приватбанку. Приватбанк працює, обслуговує клієнтів, виконує свою програму підвищення капіталізації, тобто в нього проблем з цим сьогодні немає. Тому все, що сьогодні говориться там навколо цього банку, на сьогодні воно є слухами. Просто слухами. Просто були ще чутки, що там проблеми з докапіталізацією виникають. Ні, цього банку немає проблем з докапіталізацією. Тобто, ми чули, що це підтверджує там голова Національного банку. Національний банк сьогодні веде правління Національного банку дуже жорстку політику щодо виконання вимог по докапіталізації. Все ми знаємо. І ті банки, які підписали ті програми, вони, як правило, докапіталізовуються. Чи є інші проблеми в інших банках, час покаже. Я дуже щиро хотів би, щоб банкопад в Україні завершився. Щоб уже цього банкопаду не було, щоб люди повірили в банківській системі. І щоб ті кошти, про які ми говоримо, це мільярди, десятки мільярдів доларів, щоб вони все-таки працювали в банках, а банки працювали для економіки. Щоб банки повернулися обличчям до економіки. Але для цього, щоб вони повернулися, потрібно приймати закони, про які говорив. Розумієте? Тобто є таке замкнуте коло в якійсь мірі. І це замкнуте коло Верховній Раді потрібно якнайшвидше розірвати. Приймайте закони. І тоді все буде нормально. Хотілося б ще поговорити з вами більш детальніше і про транші від МВФ, і, власне, про зараз нинішній курс. Тому що бачимо, що курс трішечки почав знижуватися. Нехай це там було 5 копійок, 10, але потихеньку знижується. В порівнянні з тим, як колись, на початку, коли був восени транш, коли перед буде чи не буде, курс почало лихоманити. Наскільки дійсно він є стабільним і чим ця стабільність підкріплена? Дивіться, щодо курсу. Всі ми знаємо про те, що протягом останніх років Національний банк проводить політику плаваючого валютного курсу. Він його інколи підтримує, коли йдуть значні коливання, але зазвичай це буває дуже рідко. Але ж це політика країн, які можуть дозволити собі відпустити курс. Ще раз, це політика Центрального банку. Центральний банк, оскільки Рада Національного банку не працювала більше, ніж рік, тобто Національний банк затвердив свою стратегію грошово-кредитної політики на 3 роки. І згідно цієї грошово-кредитної політики проводить цю політику. Політика інфляційного таргетування, політика гнучкого курсу в якійсь мірі вона є правильною. Тому що, повірте, була коли економічна криза, давайте подивимося на 14, на 15 роки. Тобто, реально отримати курс було дуже складно. За рахунок чого ми б отримали? За рахунок золотовалютних резервів, їх вже не було.
І сьогодні вони зростають. Да, ми це бачимо. Сьогодні є стабілізація. Я б зрозуміло, що можна було б тоді інші заходи, але тоді і Гонтарева не була ще головою Національного банку. Тобто, щоб не було тієї трьохразової девальвації, яку сьогодні ми маємо. Але давайте я не буду обговорювати ту політику. Для мене дуже важливо те, що сьогодні ми маємо стабілізацію банківської системи, просто що сьогодні, в принципі, у нас є стабільний валютний курс. І знову ж таки, згідно проекту бюджету, про який ми говорили, ми знаємо про те, що там рахується курс гривні до долара, це десь 27,2. Так, так, так. Тобто він може бути і менше 27. Все дуже буде багато залежати від макроекономічної кон'юнктури, від того, наприклад, чи буде ріст на сировинних ринках. Ні для кого не секрет, що українська гривня є сировинною валютою. Uh-huh. Тобто економіка України сьогодні, особливо ми говоримо, якщо ми говоримо про експорт, тобто в більшій мірі складається із експорту металу, руди, зерна. Тобто оці три складові, і від того, як буде рости там ціни на сировинних ринках, буде залежати в якійсь мірі в багатьох моментах і курс української гривні. Тому що, наприклад, якщо ми говоримо про зерно, сьогодні ціна на зерно є найменшою за останні 10 років. Якщо ми говоримо про ціну на метал, да, дійсно, з початку року ціна на український метал зросла на третину. Але сьогодні є стабілізація, сьогодні є там незначне зменшення коригування. І дуже багато буде залежати від того, яким чином будуть купувати український метал основні наші споживачі. Тобто, і от тепер хочу звернути увагу просто про цю от неокінціанську політику, яку потрібно розробляти в Україні. Тобто, всі ми розуміємо про те, що до тих пір, поки українська гривня буде сировинною валютою, до тих пір, поки ми не перебудуємо економіку, до тих пір, поки у нас не буде індустріалізованої, новітньої, модернізованої економіки, до тих пір нас буде лихоманити. Якщо ми побачимо і подивимося на курс української гривні, то основні падіння цього курсу відбувалися тоді, коли була економічна світова криза і падали ціни на сировину. Це 2008, це 1998, це 2014 роки, наприклад. Тому нам потрібно зробити таким чином, якщо, наприклад, ми говоримо про зерно, то щоб тут вироблялося спагетті, а ми знаємо, що спагетті виробляється з зерна. Не саме зерно експортувалося, тому що сировина – це з низькою доданою вартістю. Продукт, звичайно, який в 5 разів дорожче. Якщо ми говоримо про метал, то щоб не проста, ви розумієте, не з низькою доданою вартістю просто, а щоб продукт з високою доданою вартістю. Тоді у нас дійсно буде, до речі, якщо тут буде це вироблятися, тоді будуть робочі місця, інвестиції, тоді буде мінімальна заробітна плата 3200 і більше, вона буде постійно зростати. Будуть інвестиції. Якщо ми говорили сьогодні з вами про Словенію, в якій побудовано 3 автомобільних заводи, то там виникла зараз величезна проблема. А яка проблема? Недостатня кількість людей вже, відсутня. Тобто Словенія – невелика країна. І Україна – це якраз перевага України. Це те, що у нас є 40 мільйонів населення. І тут можна будувати заводи, і тут великий ринок праці, висококваліфікованої праці. І якраз от політика держави, величезний плюс, що ми створили, наприклад, там і центри інвестицій, тобто ми знаємо, і дуже багато роботи в цьому питанні проводиться. Я сам знаю, я з багатьма інвесторами спілкуюся, я сьогодні бачу, що вони дивляться на Україну, вони вивчають наші всі активи. Я надіюсь, що наступний рік уже буде роком інвестиційного буму в Україні, що от почнеться, старт. Зрозуміло, що не все зразу, але і 17-й, і 18-й, 19-й роки, тобто нам потрібно стартувати. І нам потрібно показувати ріст ВВП на рівні не лише 2,5, не лише там 3%, а нам потрібно показувати ріст на рівні 7-9% у ріст. Тоді ми можемо дійсно стати азійським тигром. Азійським тигром. І багато країн ці кроки, ці реформи робили, і стрибки вони робили, і Україна все може зробити, в Україні все для цього є. Зрозуміло, що нам потрібно, наприклад, і ринок землі в майбутньому запускати, нікуди ми не дінемося від ринок цього. Ринок землі – це взагалі заполітизоване питання, але напевно, що воно, через те, що заполітизоване. Заполітизоване питання, однозначно заполітизоване питання, але не може бути просто, що от є, наприклад, там у вас кошти, вони не працюють. Вони повинні працювати. Ось щодо працювати кошти, дійсно, в всіх розвинених країнах, навряд чи десь на руках у людей, ми повертаємося, навряд чи б такі суми були. Тому що всі люди так вкладають, що щоб гроші працювали і приносили прибуток. Ось цей стрибок,
Передумови є. Що має бути поштовхом? Те, про що ми говорили, саме закони і захист цих законів. Перше, ми дуже багато зробили вже в напрямку, наприклад, дерегуляції. Ми робимо ці речі. Ми робимо дуже багато в напрямку демонополізації. Ми зробили дуже багато кроків в напрямку децентралізації. Тобто, ключових речей ми робимо. Це перше. Зрозуміло, що податковий кодекс потрібно модернізовувати. Судова система має працювати. Тобто, це те, що ми говоримо щодо отакі горизонтальні реформи. Але потрібно вертикальні також робити. А вертикальні реформи полягають в тому, що держава повинна розробити нову економічну політику. Держава повинна проводити неокінціанську політику. Держава повинна визначати пріоритети. Держава не просто має їх визначати, держава ще має і стимулювати їх, і фінансувати, і податкові стимули приймати. Тобто, от коли таке буде, тоді дійсно тут буде економічний бум. І більше того, якщо ми навіть і говоримо, наприклад, про ті чи інші там приватизаційні процеси, то це не лише означає, що ми маємо зробити оголошення там віснику приватизації, наприклад, а ми маємо однозначно їхати по всьому світу, рекламувати це підприємство, рекламувати Україну, проводити міжнародні інвестиційні форуми за межами України, щоб максимальна кількість інвесторів бачила цей актив для того, щоб його продати з максимальною ціною. Ну і, власне, будемо сподіватися, що в найближчому майбутньому про позитив поговорили. На цьому сьогодні будемо ставити крапку. Завжди радий чекати вас у нашій студії. Тож, до зустрічі обов'язково. Це була програма «Столиця» на телеканалі «Київ». Зустрінемося завтра о 19:20. На все добре. We'll be right back.